зменшилася кількість тестувань. Чому? Перше, і на мою думку, це позитивне, кількість звернень самих наших мешканців, вона суттєво зменшилася. Тому що якщо ви пригадаєте 3-4 місяці тому, то наші лабораторні центри, вони були завалені такими дослідженнями, і люди, які не могли отримати там за день-два результат, вони зверталися в приватні лабораторії, і приватні лабораторії проводили також величезну кількість досліджень. Сьогодні приватні лабораторії фактично проводять одиничні дослідження, і ми, власне, таким чином і можемо констатувати про те, що потреба в людей, вона є меншою. Це з однієї сторони, з іншої сторони, ми можемо також, ну це можна говорити як до певної негативної тенденції, спостерігаємо через там ряд дзвінків на гарячі телефонні лінії, спілкуючись з хворими, які зараз перебувають на стаціонарному лікуванні, про те, що первинна ланка зменшила кількість дослідження через мобільні команди, через мобільні бригади. І тут, насправді, на сьогоднішній день є ще достатньо велике поле для покращення роботи первинними лікарями, сімейними лікарями нашими. Треба просто розуміти, що цього часу, який там залишилось нам перетерпіти, вже не так і багато. Можливо, 2-3 місяці, і ми отримаємо достатню кількість необхідної вакцини для того, щоб в першу чергу зберегти життя нашим батькам, зберегти життя нашим медикам, прививши їх в першу чергу. Ну а далі якби перейти до загальної вакцинації всіх, хто буде мати для цього бажання.